Політики не мають права втручатися у справи церкви. Цьому переконаний засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Про це він заявив у Свято-Вознесенському Банченському монастирі, де зустрівся із настоятелем храму. Святий Отець разом із вірянами висловили своє занепокоєння об'єднавчим собором, що відбувся минулої суботи. На їхню думку, такі дії сіють паніку та ворожнечу всередині країни. А сам собор називають релігійним тиском на вірян та священників. Юрій Бойко запевнив, що і на далі підтримуватиме православну церкву та її парафіян. Люди там будуть ходити в тих храмах, де вони відчувають спокійно. І ми ніколи не будемо ходити в політичну церкву, а будемо в Божу церкву, яку нам поставив сам Господь Бог. А політика в церкві не повинна. Люди так устали від всього. Вони сьогодні хочуть молитися, хочуть спокійно жити. Я благодарен всім вам за віру, за стійкість, за те, що відстоюєте свои принципы, за то, что не поддались на давление. И многих же на ваших многих коллег и давление были, обыски, приглашали, намекали и заставляли, и что только не делали для того, чтобы... На самом деле достигли абсолютно противоположного эффекта. Вот этим давлением, под этим давлением канонистская церковь еще больше сплотилась. Здесь еще 3-4 месяца назад была другая обстановка, то сейчас, когда люди увидели, что идут гонения на церковь, а церковь держится канонистка, то повернулись к ней. Значит, за этим правда.